Пару вопросов, Сандро. Первое. Правительство, министерство заплатило деньги за приобретение абсолютно, препаратов? Абсолютно, 100%. Сколько мы заплатили? 52 648 000 гривен. То есть с бюджета деньги ушли на закупку препаратов? Да. Фирма, которая должна закупить препараты, как называется? Вектор Фарма. Вектор Фарма. Вектор Фарма, да. Вектор Фарма. Договор у вас есть? Да, у нас договор есть. Арсен Борисович, є велике прохання допомогти фірмі невідкладно виконати цей контракт, допомогти нам невідкладно знайти директора цієї компанії і зробити все, щоб препарати, за які оплачено з державного бюджету, були поставлені. До какого числа у вас є препарати для ВІЧ-інфіцированих людей? До кінця июня ми точно знаємо, що у нас є. Точно. Тобто ми зараз швидко допомагаємо фірмі виконати її зобов'язання. Також я просив Арсен Борисович підняти договір. Хто підписував договір і як підписував договір? Там начебто заступник міністра підписував. Запитати у заступника міністра, в якому він стані був при підписанні цієї угоди. І зробити план Б, от вас надо, Сандро. Тобто, цих ми, понятно, знаходимо, і вони виконують обов'язки, але план Б на случай чрезвичайної ситуації. Да, буде. Ми просимо, щоб завезли якесь количество. Поки у вас мінімум є місяць, на місяць да. У нас повністю є обезпечення. Да. І потім обезпечення буде вже з сентября. Так що у нас вот ну, от ці два місяці ви должны, у вас повинен бути жорстко план Б. Буде. Я вам представлю на следующий раз. Окей.